Шановні друзі, хто прийшов на презентацію, але там ще вибирає книжки, то я можу сповістити, що в нас презентація вже прийшов в той момент, коли має починатися. Сьогодні в нас в Тернополі завжди чудове дійство, коли до нас приїжджають автори, бо зазвичай тернополяни привикли до того, що у нас не так багато письменників, які приїжджають до Тернополя. І завжди, коли письменник приїжджає сам презентувати власну книжку, а не якийсь окремий проєкт ми тут проводимо, то це можемо вважати як персональне свято. І того на сьогодні подвійне свято, тому що до нас приїхали співавтори книжки «Бачу сни» Христина Сирова та Тарас Квітик. Давайте їх привітаємо бурхливими оплесками. І це співавтори одного роману. І, власне, впродовж, напевно, більшої частини презентації ми будемо говорити, як це написати книжку двом авторам разом. Тому що, наскільки мені відомо, то автори, ну, особисто я знаю, що автори загалом егоїстичні люди, і віддати своє, з кимось поділитися, це я можу наїсти. Та? Це дуже важлива така місія і подія, того, що я не знаю, це те саме, наприклад, щоб що, запатентувати свій текст, а потім ще з кимось поділитися, це, напевно, як? Можна сказати, що ви не егоїстичні автори, і це дуже велика рідкість в нашому суспільстві. Але, власне, розкажіть, Христина, щоб ну, познайомилися ще спочатку, я, як завжди, негарно почав цю презентацію. Христина Сирова – авторка вже кількох книг в українському літературному просторі. Хтось вкрав книжку або прийшов з вкраденою книжкою. І це була Аня. Можливо, бачу, сни спочатку вкрали, потім забули, що можна ж сьогодні прийти підписати, а тепер прийшли, і вона знов запікала, і їх ми попалили так гарно. Христина Сирова вже авторка, можна сказати, незважаючи на молодий вік, вже авторка з таким певним стажем, тобто яка вже є авторкою трьох книг прозових, якщо я не помиляюся, так? Ну, помилився, як завжди. Тарас Квітик виступає дебютантом у літературній сфері, але ніяк не дебютантом в мистецькій сфері, адже він є професійним музикантом, має свій гурт. Нещодавно поділився інформацією буквально у нас в файному місті, коли ми пили чай. А не те, що ви подумали, що в нього якраз диск виходить, він же так думає, якби ну, вже диск мають отримувати. І шкода, що його не привезли до Тернополя, того, що можна було б разом з книжкою продавати вже й диски, таким чином робити якісь акції. Отож, не буду забирати багато часу і робити певні преамбули. «Бачу сни». Коли виникла ідея написання цього твору, і як це написати двом авторам одну книжку? Отже, я скажу, також привітаюся. Це всім... Тарас, це Христина, не перепитуй. Всім привіт. Я Тарас, дуже радий побувати у вас в місті. Насправді воно дещо схоже на Франківськ місцями, тому тут почуваю себе дуже затишно. От, радий, що ви прийшли нас послухати. От, сподіваюся, що ви зважились на те, щоб її почитати цю книжку згодом. От, як написати книжку? Насправді я ніколи особливо не займався письменництвом, але одного разу, у 2011 році, я вирішив, а давай я напишу книжку. От, це був такий для мене експеримент, і я захотів цей експеримент провести ще з кимось, щоб це було цікаво і захоплююче, як воно, в принципі, і вийшло. От. І коли я нарешті знайшов стабільного співавтора, тобто Христину, от, я шукав довго, можна сказати, багато кому пропонував, але всі сказали, ну це як, це так, недавно зустрічався своє знайоме письменництво, сказав, я не можу. То якщо я пишу книжку, це мої герої, це мій світ, я не можу з кимось ділити. А Христина так, таким ентузіазмом погодилась, і ми так почали писати книгу. От, і вона може теж про це дещо розказати. От. Доброго вечора всім. Я рада вас тут бачити. Ну так, незважаючи на те, що нас світло, але насправді дійсно вечір. І перш за все дійсно класно, що вас тут сонячно. Ми подивилися вчора погоду і виявилося, що синоптик бреше. Це класно, тому що ми так собі сподівалися на дощ і думали, що можливо нас тут не знають, ніхто не прийде, а тут вже якісь сподіванки, тому все коротко. А підношення книжки.
Тарас завжди розповідає, що він стільки шукав співавторів, і нарешті знайшов мене, і тут нарешті я вже згодилася. Я до кожного разу думаю, ну так він там перейшов стільки, скільки ж там їх було. Три. Ось. І... Кожен досвідчений хлопець має попробувати, а потім одружуватися. Мабуть, він набирався досвіду, йому відмовляли, трапа спустили. Насправді, я не знаю, я до певної міри згідна, що кожен автор гуїстичний, він в хорошому сенсі, тобто, що важко ділити дійсно якусь свою історію і те, що відбувається в тебе в голові, і ну, якось довіряти комусь іншому, і ще до того всього домовитись, що ми не будемо змінювати один одного, і якось, щоб це дійсно якось крокувало так нога в ногу. Але була така передумова того, що я кожного року роблю собі на початку року кидаю план про події на цілий рік. Ну, звичайно, він якось там коригується протягом року, але є така собі звичка. І от там було так написано, що я хочу написати книгу співавторські з хлопцем або чоловіком, бо мені цікаво поєднати дві психології, чоловічої і жіночої, що з того вийде. І буквально за якихось там кілька місяців, навіть можливо тиждень, я не знаю, як це вже було. Тобто я знаю, що це було зимою, я собі відповідно склала цей план, зимою ми Тарасом про це говорили. Тобто що, ну і тут Тарас мені пропонує. Ну це було так класно, це ж моїх планах, це те, що я хотіла. І тому це абсолютно співпадало. А для Тараса це якийсь був певний експеримент, не знаю. Для нас був це обов'язковий експеримент і це було класно, бо зважаючи на досвід інших авторів, які також собі зважували записати в блог, і ми знаємо, є такі в принципі в літературі, то наскільки я знаю, наскільки цікавилась, вони складали свій попередній план, вони ну, разом обговорювали, що це має бути в книжці, тільки так розділяли свої, так мовити, обов'язки щодо цієї книги. А в нас до певної міри це було якесь таке експериментальне новаторство, бо ми не знали ні як будуть розгортатися події, у нас не було жодного плану. І як Тарас завжди повторює, ми жодного разу не сиділи за одним комп'ютером і нічого не обсуджували. Це було таке... Стосовно от якраз тексту і сюжету, тобто у вас якраз також є два герої, які, яких поєднує там, та, певні події, тобто, сказав би так, не дуже приємного характеру, потім ці події інші їх навіть роз'єднують, щоб не переповідати весь зміст, але як, власне, відбувався процес написання? Бо от вчора от якраз буквально були брати Капранов, вони також двоє, і двоє написали одну книжку, і вони казали так, там, один писав там, про радянську армію, другий писав про німців, ну це був історичний роман. Тобто, у вас як, ви також по тематиках? Тобто, якщо ви до нас, то проходьте, у нас ще є містечі. У вас по тематиках якось також було роз'єднано? Чи ви якось по розділах писали? Чи... Ну, тобто, от, наприклад, це ж насправді ви терпіте, ну, в принципі, чужу людину в літературному середовищі не так-то просто. А ще й писати, тобто, разом, тобто, як воно? Ну, тобто, ви от мали якусь певну тему, так? Там, можливо, знали якийсь початок-завершення? Чи ні? Ну, добре, вам слово. Насправді, ніякої теми абсолютно не було. Те, що я почав книжку з нуля, це от там, я написав одну сторінку спочатку. Співавторка, тобто яка була перед Христом, написала там буквально 7 сторінок перших, вона написала другу сторінку. І от за таким принципом ми продовжуємо писати з Христиною. Тому що, там, наприклад, я писав 3 сторінки, Христя 5 сторінок, я 10, вона там 7 сторінок. Тобто, як кому йшло, так і писалось. А немає ніякого сюжету, тому що як уже говорила Кристина, ми не сиділи за одним комп'ютером, не складали ніякого плану, там почнеться так, там той, хто там того є, там вбре, там полюбить і кінець. Не було такого, тому що я писав, якщо навіть я собі міг уявити якесь продовження сюжету, то Христя отримувала мою частинку, собі читала, думала, і придумала зовсім інакше. І коли я отримував назад, я такий, о, все, мій сюжет пішов геть. Добре, і ми писали продовження, і тому, коли кожен отримував щось від іншого, в нього починалася ніби як частинка нової історії. От, і тому загалом сюжетна лінія дуже нестабільна, і як я завжди говорю, це такі американські гірки. От.
І це для нас краще був такий виклик інтелектуальний, тому що насправді зробити то, що ти ніколи не планував, це насправді важко і переключитися на щось зовсім інакше, ніж ти уявляєш. Але в цьому і є плюс, тому що кожен читач, ну, буквально всі, хто читав, мої знайомі, друзі, говорять про те, що насправді було дуже цікаво і непередбачувано, що вони тут думали, а може тут буде так, а вони там перегортають розділ другий, і там взагалі інакше, ніж вони собі могли уявити. Тому за нестабільність сюжету, якщо хтось любить такі гостросюжетні лінії, нестандартні, то книжка може якраз бути показником цієї нестабільності сюжету. А скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що книжка написана, що кінець, більше далі не треба продовжувати? Ну, воно логічно йшло до того. Просто насправді ми, ну, я ж кажу, ми не домовлялися, до жодного разу не обсуджували, скільки це буде, що до чого є. Але тим не менше, ну, ми продовжили один одного, ми не змінювали, але продовжили і йшли вже ніби тим таким, ну, сюжетом, який вимальовувався. Звичайно, що там такі були один перед одним, як Тарас каже, ми ще собі змагалися, ми ще випробовували один одного на міцність. Бо що я собі вже там позаплановувала, і в мене така романтика, я думаю, що в них все буде класно, я висилаю Тарасові. І думаю, ну я розумію, що він мужчина і так далі, але він може мені зараз там зробить все класно, але він мені присилає, і я розумію, все погано. Він зробив таке, що я би собі не відважила таке зробити. Але добре, нічого, ми домовилися, що це буде так. І мені було цікаво далі. Ну, якось продовжувати з того вирулювати таке, що я би собі того не придумала і не відважила. А щодо кінця, ми просто воно, ну кажемо, логічно підходило до того, ми обоє розуміли, що воно йде, так, має мусить завершуватись. Ну, але Тарас Шевкін сказав, що знаєш, я собі вирішив, що там мусить бути 23 роки. Я не знаю, чому він так вирішив. Мені здається, що нам один з одним пощастило в тому сенсі, що ми не конфліктували ні разу. У нас не було такого, Тарас каже, ти знаєш, я собі так вирішив? Я б сказав, ні, я так не хочу. Я так, добре. Я так йому кажу, Тарас, ти знаєш, я так думаю, ну там були якісь там запитання. Добре. І все, я не знаю, якось так, тобто, що то дуже, напевно, важко знайти дійсно співавтора, бо вже так в якомусь творчому такому житті, і багато і Тарас організовував різних заходів, і література, і музичні, то також і я, і, ну, тобто, давно вже в цьому так крутимось, і навіть в плані організації дуже важко деколи з'їтися, щоб так людина нібито бажає, щоб все нормально, і все зрозуміло, але людина обидно каже, ні, ти знаєш, от я хочу, щоб біло було, крапочку, або чорний, і все, і ні. Це просто Микола Шпаковський, він дивиться наболілим, бо він також має ще одного співавтора, і він також пише галицькі оповідання, які називають «Сільські вісні», і також з музикантом, того ви можете навіть після того поговорити. Тобто, літератори і музиканти – це дуже цікаві люди. Ну, ми так і вирішили, що в нас не шведська сім'я літературна, тому ми радіть не приймати. До речі, якщо у когось є запитання, ви можете запитувати. Так, власне, це самостанність. Написала редакція. Там написано така редакція стільки. Ну, це я рисую. Насправді остання сторінка за Христиною, тому що у нас є передмова, яку написав я, і після мови яку написав. Тому остання сторінка за Христиною. Я так розумію, все закінчилося в Росії. Ну, ми знайшли, ну, типу, якщо тут, ну, типу, було останнє слово за жінкою, то, ну, мені здається, ну, типу, було, напевно, в кожної жінки є таке. Це моя місця мова тільки. Ну, як так вийшло, що, ну, деякі критики, знаєте, називаються і твір, так, ну, трилером, так? Тобто, я навіть бачу відгуки, що ви не погоджуєтеся з цим частково. Зрозуміло навіть з оплодинки, що це не ванільний романчик про любов. Дивлячись на Тараса, я не думав інакше. Власне, ні. І там в нас нема таких ванільних таких закручень. Там є, можливо, такі якісь, ну, тим не менш, якісь романтичні. Але нема нічого, зважаючи на те, що книга так гарно названа «Бачу сни», немає нічого такого. А якщо можна було порівняти вашу книгу з фільмом якимось, ну таким найближчим, який би якось міг би натякнути
ну, як розвиваються ті події, трилер, чи вмотання дня, наприклад. Я знаю, що ви на попередніх презентаціях уникали цієї теми, і Христина сказала, що ми не будемо розповідати, що в творі відбувається, але я це зробив. Тому сенсі, що ми так навколо замовилися, навколо ходили, да? І, власне, на запитання відповідати, і це дуже класно, і, насправді. Мені дуже приємно, думаю, Тарасе, ви також, що ви з нами спілкуєтесь. Ми зазвичай спілкуєтесь з нами. Ось, але ми ніколи не зачитуємо просто якихось частин. Ну так вирішуємо, що читачеві, допоки ми поговоримо, потім буде цікавіше читати. Щодо фільму, я не знаю. Чесно кажучи, я вже... Любов у великому місті. Якось було таке від мене ось запитання. Ну і запитання, а прохання до наших... читачів, ну, слухачів, хто слухав презентацію, я просив, щоб, от, якщо з вами знайдеться якийсь фільм, я так і говорю, або книга схожа на нашу, там, по стилю, ще щось, ви мені скажіть. Що я не отримав ніяких відповідей на це прохання, і, чесно кажучи, я передивився фільмів дуже багато, і книжок перечитав також немало, і знайти щось схоже, чесно, надзвичайно важко. Ну це не сумерки, тому можна читати. Христю, ти от за освітою психолог, так? Ну, ти якраз почала одні з перших слів щодо презентації, що тобі було цікаво поєднати в одному творі психологію написання від чоловіка і від жінки. І який ти з цього зробила висновок, ну, для себе в першу чергу? Тобто, як, ну, як загалом для тебе досвід з психологічної точки зору? Вдалося все? Тобто дослідила Тарасову психологію настільки? Ні, я думаю, що це неможливо. Кожна людина такий якийсь макрокосмос, що там купатися, дуже довго. Але в тому сенсі, що то дуже цікаво, знаєте, як кажуть, як коли двоє чоловік і жінка стоять десь в магазині побутової якоїсь техніки або, наприклад, ремонтних якихось таких речей, і як вони вибирають, наприклад, шпалери. І чоловік каже, ну от ці червоні. Стосовно місця, от як, ну, ви вже говорили, що, ну, тобто ви ніколи то, що радим до один проєкту ніколи не писали. Яке має бути загалом, ну, коли ви пишете, от, час, місце, там, що не знаю, Ніжанка каже. Там є трояндові, а є сотка коньяку. Це до прикладу того, що, ну, нібито так каже, що жінка більше так, вона якось вдається в деталі, в якісь такі моментики. А чоловік, він так от, все так от. У нас десь так було, що чоловік там все порішав, всіх поскладав. У нас там просто такі тут переплетлення сюжету, коли зустрічаються герої, які нехороші люди, тягують їх нехороші справи, такі якісь різні дуже неприємності, то власне якраз там от, коли здається, Тарас був такий. Коли він так все порозкладав, колись я би так не того, вважав. Того вбив зі того розумів знанням справи. Ну, я маю на увазі так. На власному дозі. Без натяки, так. Це основний Тернопіль літературний критик. Так, особливо, коли нас попросили минулого разу на презентації зачитати якусь хоча б фразу, хоча б якийсь абзац, хоча б частину. Ну, але ми собі домовили, що ми не будемо читати. І коли Тарас відкрив, все ж таки зачитав фразу «Володик ніколи до цього не вбивав», то я думаю, що Тарас дуже писав з ним справи всю ту частину. Так, там насправді є трохи вбивств, трохи розкримінальних речей. Ну, але там є містики. Трохи містики, але там є любов, там є якісь такі боротьба добра і зла, і тої такої середини людської, коли людина постійно бореться дати от справедливості от такому, там, не знаю, виходу зла, негативу, чи все ж таки, ну, все ж таки по-добру це все розрішили. Тобто там постійно такі якісь суперечки з собою, особливо основного героя, і постійно вагається таким шахмешки, ким, кому йому дати запанувати все. А наскільки часто ви використовували факти, досвід свого життя, життя своїх знайомих, архетипи теж в цій книжці? Чи я там хоч чи собі просто в своєму космосі? Там є критерії. Ні, книжка реалістична до міри. Тобто там, по-перше, нас вже питали, де це відбувається, тобто сам сюжет.
Він відбувається в Україні, там я отримую згадка про Карпати, про те, які вони гарні і так далі. Але про те, яке місто, там не вказано. Тобто це Україна, це десь, можливо, Тернопіль. От, можливо, буде читати, о, там у нас є така там локація, припустимо. Є такий там ресторан, там ще щось, або о, там продають тут і то. Але насправді реальність там до певної межі. От, тому що то, що відбувається з героями, навіть в назві «Бачу сни», от, переплітається то, що в книжці є саме суміш, то, що їм являється в снах і в реальності, як воно співвідноситься, як воно впливає на героїв. От, тому реальність завжди до міри. Так само можна фантазувати собі в житті, і ти кидаєш реальність. В цьому книжка є достатньо реалістична. Ну, так, я до певної міри, ну, за це всі автори, це просто спосіб десь себе, спосіб свого оточення. Ну, так, так є. Якщо брати з точки зору психології, та, то ми є таким середньостатистичним п'яти осіб, з якими ми спілкуємося. Тому, ну, тому що це наше оточення, воно так чи інакше на нас впливає. І ми щось мусимо перебирати з того. Але якщо, ну, буде читати хтось з наших знайомих, він там побачить себе. Але мені висилають якісь коментарі по інтернету, куди там відіслала книгу до людей, яких я не знаю, і кажуть, ти знаєш, я там бачив себе, і у нас таке дійсно місце є. Це дуже приємно, то мені здається, що класно, коли дійсно кожен читач може побачити щось із свого оточення, чи свого. Ти, Тарасе, як музикант, дуже хотілося героїв наділити якимись музикальними здібностями, той на барабанах, той на гітарі, там. Ну або, не знаю, один любить Рамштайна, другий Ірину Айлігер, наприклад. Ну, якось в тебе, ну, з музичною частиною були якісь там бажання у музичний текст? Чесно кажучи, абсолютно майже немає згадок про музику. Буквально чуть-чуть, але я не старався наділити їх ні музичними здібностями, ні якоїсь, тобто надати нотки, щоб не було там героїн слухає то-то, а герой слухає то-то. Ні в якому разі я взагалі хотів відділити, тобто, частину свою, яка написала книжку, яка десь собі грає, творить музику. Тобто книжка – це окремий продукт, і то, що там пишеш, я вокалій, гітарист, та-ля-ля, це так, для інформації, щоб не думали, що просто якісь чувак з вулиці прийшов, написав книжку, або як люблять деякі репортери казати, ну, частина старого написала книжку, ну, і в неї є там свій автор Тарас. Ну, насправді ця книжка то дійсно більше автор Тарас Кліток і співавтор Кристина Сирова. Хоч в мене вже є три авторські книги, але в цьому моменті, що більше Тарас, він її започаткував, він може сказати, що її і завершив. Тому так, я була така, таким творчим доповненням. Я скажу інакше. Справді, після оцих всіляких розмов слово співавтор для мене стало неприємним. Тому що є автор Христина Сирова, є автор Тарас Кліток. Все. Немає ніяких співавторів. Ми разом зробили цю книгу. І не важливо, що автори більше не співають. Що я написав на дві сторінки більше, ніж Христя, і що я вже круче автор і більше написав. Ні, є автор Христя, є автор я. Я про те кажу, що дійсно це була ідея. Така вже ніби вже початкова ідея його, хоч в мене це також була ідея, та, і я шукала такого співавтора. Але ну, він ніби започаткував, і він вже мені прислав там перших кілька сторінок, де герої вже називали так, як вони називалися, і я вже просто почала крокувати тому самому, і мені це подобалося. Не, не змінювала там? Ні, що... ну, тобто ми домовилися так, що це, ну, це як до певної міри якась інтелектуальна гра. Тобто ми походилися з правилами на початку. Ми зрозуміли, якщо ми будемо щось з чимось не погодити, значить ми будемо змінювати правила, які ми погодилися. Ну, нічого це, не вийде. Так, нічого з того не вийде, і це для нас було цікаво. Це було певним викликом. І ви знаєте, нам сподобалося.